В Запоріжжі одразу декілька дитячих майданчиків постраждали від дій вандалів. На бульварі Шевченка неповнолітні хулігани зламали футбольні ворота, а в оновленому парку Гагаріна стає все менше гойдалок. Як місто бореться з вандалізмом, знає наша Маргарита Безбородова. Ще зовсім новий дитячий майданчик у парку Гагаріна страждає від хуліганів. В мережі з'явилися публікації, які зробив обурений батько. Чоловік з донечкою прийшов до гойдалок, які вночі хтось просто зірвав з основи. За словами батьків, які постійно відвідують майданчик, це не єдиний такий випадок. Майже половина гойдалок та каруселей тут зламана. Все почало ламатися, відпадати, тому я думаю, недовго тут все простояло. Ось тут була і качель, ось вона теж швидко її зламали. Скільки площадки готиться. Ну, я так не сліжу точно. Ну, качель мала. Там все вже половину поламали, було намного більше. Розповіли, ввечері гральні зони перетворюються на місця для вечірок, а вранці батьки знаходять зламані та розмальовані конструкції. Мами маленьких запоріжців нарікають і на якість майданчика. Мовляв, видно, що його зробили з дешевих матеріалів, бо вони не витримали і року. Ну а діти просто бояться, що скоро в парку не залишиться жодної цілої гойдалки. Я прийшла, коли там качеля була сломана, там була карусель. А я прийшла, взагалі немає ні каруселі, нічого. На той площадке. Я пришла, когда на качелю хотела кататься, она ее ломали специально. Дитячий майданчик разом із зоною для молодят встановили в рамках третьої черги ремонту парка Гагаріна. Всього на цей етап витратили приблизно 5 мільйонів гривень. А ось ще один оновлений майданчик постраждав на бульварі Шевченка. Там неповнолітні розгромили залізні футбольні ворота на території школи. За словами адміністрації, приладдя купили та встановили зовсім нещодавно, а тепер доведеться знову витрачати гроші, але вже на ремонт. Хтось скаже, сума, мовляв, незначна, але такі акти вандалізму відбуваються регулярно і по всьому місту. Гроші на ремонт приладдя, яке зламали самі містяни, беруть із бюджету, який і без того є дефіцитним. Зазначають обурені діями вандалів депутати міської ради. Это возмутительная проблема. Действительно, мы вкладываем миллионы гривен в том, чтобы наш город выглядел лучше, чтобы мы что-то строили новое для наших жителей. И при этом мы видим, что постоянно что-то воруется. Есть просто элементы вандализма, когда ломают, ну, вообще бесцельно. Втім, методи боротьби з вандалізмом в нашому місті існують, акцентує голова депутатської фракції «Нова політика» Олексій Басов. Мы параллельно работаем и с правоохранительными органами. Наши райадминистрации сейчас, которые берут на баланс вот эти вот объекты наши социальные, заключают договора на охрану этого имущества. Ну и в тему можно сказать, что мы занимаемся программой «Безопасный город», установкой видеокамер. Мы надеемся, что это каким-то образом станет, ну, елементом, який задержить це воровство. Як підкреслив Олексій Басов, в місті вже встановлено декілька сотень камер в рамках програми «Безпечне місто». І робота в цьому напрямку продовжується. В планах на майбутнє – забезпечити все місто камерами спостереження, аби знизити не лише статистику актів вандалізму, а й злочинності взагалі.